7 жовтня, в першу суботу місяця, на подвір'ї митрополитчої Курії о 19 годині розпочався молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Урочисто святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький у співслужінні з отцем ректором Вищої духовної семінарії святого Йосифа отцем Петром Бжеським, настоятелем Львівської домініканської спільноти отцем Ігорем Гнюсом та священниками львівських парафій. Після святої меси усі присутні перед виставленими пресвятими дарами молилися розарій у намірі перемоги і миру в Україні. На завершення марійної зустрічі віряни пішли помолитися перед все ще, на жаль, зачиненим для римо-католиків храмом Стрітення Господнього. З огляду на безпеку під час воєнного стану, традиційна розарієва хода вулицями Львова, яка відбувається у місті кожної першої суботи місяця з травня по жовтень, все ще, на жаль, не відновилася. Шановні брати, священники, дорогі богопосвячені особи, улюблені брати і сестри, сьогоднішня перша субота місяця має винятковий характер. Припадає вона на літургійний спомин Пресвятої Діви Марії Розарію і завершує наші цьогорічні спільні молитви на намірені пори. Сьогоднішній літургійний спомин скеровує нашу увагу на ім'я